Детальну інтерактивну візуалізацію подій Революції Гідності з 18 до 20 лютого 2014 року презентували сьогодні у Києві. Проект створили журналісти інтернет-видання Texi.org.ua спільно з творчим об'єднанням кінематографів «Вавилон-13». Матеріал містить у собі відео та фото з місця подій, інфографіку, дані про загиблих майданівців і силовиків. При створенні візуалізації використовувалися дані слідства, а також журналістські репортажі та розслідування. Докладніше, один з авторів дослідження – Павло Солодько. Це тільки початок. Дуже багато даних досі не уточнено. Деякі місця позначені з точністю там десятки, сотні метрів.